друзі, я теж військовий, буду говорити коротше. Все коротше. Перше, я вам хочу сказати так. Держава будується не нахрапом. Цеглинка за цеглинкою укладається правила, стандарти, процедури, які диктує цій державі громадянське суспільство. Сьогодні ми з вами скинули одну гнилу цеглинку і заклали одну здорову. Здорова – це те, що пішов цей закон, Конституційний суд, і ми будемо слідкувати і вимагати, щоб влада його виконала. Якщо вона думає, що звідси хтось піде і нічого більше не станеться, вона дуже сильно помиляється. Ніхто не буде спускати очей з того, що робиться з цими проектами. Ви знаєте, чому сьогодні не прийшло виборче законодавство так, як ми хотіли? Вони втекли. Вони втекли. А ті, хто там сиділи, ховалися, сказали, ви знаєте, я буду далі будувати дитячі майданчики, ремонтувати під'їзди, стелити стелі. Я їм точно сказав, ви брешете, ви купуєте українців, тому що ви це робите не за свої гроші. Ви це робите за державні гроші, яких крадете з державного бюджету через субвенції і пускаєте на свої фірми. Вони двічі обкрадають нас. Тому це буде обов'язково наступного тижні новою нашою вимогою. Але, як військовий, я хочу сказати, кращий метод оборони – це наступ. І тому я думаю, що ми повинні узгодити з вами наступне. Велика політична реформа – це не три цих закони. Велика політична реформа – це те, про що я казав в обід. Ми повинні сказати так. Не буде і немає права президент ховатися за тим, що немає в країні правил усунення від посади особу, яка займає цю посаду. Закон про імпічмент, закон про тимчасові спеціальні слідчі комісії – це обов'язково повинно стати нашою спільною вимогою. І це повинно стати обов'язково тим, на що ми будемо давити далі. І хай президент дуже чітко розуміє, невиконання нашої хоч одної вимоги буде плодити дві нових політичних вимоги. І останнє, друзі, це була перша політична акція, в якій об'єдналися, я вже не знаю скільки, купа політичних партій, купа громадських середовищ, яку підтримали незалежні експертні організації, за яку вийшли люди. Це була перша така велика акція. Ми вміємо єднатися. Ми вміємо єднатися, коли це потрібно. І ми будемо і далі єднатися, коли буде нам це потрібно. А нам це потрібно вже сьогодні. Єднаємося! Ми того варті! Слава Україні! Мустафа Наєм!